Ой, діточки, я по чаще б заїжджали, а то вообще старих забули. Курва мать, синку, дякую за подарунок. Подобається? Ага, тільки не можу понять, що в цій грі твоя мамка робить. Вась, а у вас є сахарозамінитель? Що? На, візьми ложку меду і буде тобі сахарозамінитель. Ой, Боже, та скільки то можна в тих телефонах сидіти? Ліпше візьми внучка на санках покатай. Па, а що таке санки? Енобіон пішов на горище і внучку санки стаскав. Школьник чи студент, для тебе це контент. Лайк постав нам зараз, чув, щоб потім не забув. Ой, як же, блін, задовбався, слухай я. Життя доросле, робота і сім'я. Постійно дорожає, долар тече кран, а ще вдобавок вели воєнний стан. Вам не оторвати дітей від тих клятих соцсетей. І уже згадають не всі ці доінстаграмні часи. Кожний раз я вспоминаю дітство, пам'ятаю наше місце. Всі там збирались і в КС рубали. Ти взяла мої кепси, тичний символ дітства. А потім є на вінку солодкою мінку. Бумер, чорний-чорний бумер. Ми слово є це, нума-нума-нумає. А щоби пісню годну скинути народу. Передавали її півчасами по рекорду. Щоб музику послухати нам, на помощь приходив і нам. А щоб поланку записати, не роберні їм треба було мати. Транслідом слали СМС. Ай-яй-яй-яй-яй. І кула бабчі біле. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачі не було ще в паміні. Ай-яй. А зараз їх вже аж 4. Безлім до середини січня. Найс реклама. 4 чи для всіх отлично. Кожний раз я вспоминаю дітство. Пам'ятаю наше місце. Всі там збирались і в КС рубались. Ти взяла мої кепси. Вічний символ дітства. А потім єлі на вінку, солодкою мівінку. Бумер, чорний-чорний бумер. Ми зломо є це, нума-нума-нумає. А щоби пісню одну скинути народу. Передавали її півчасами по їх порту. Дві реклами за один відос, це сильно. Мас, кинь м'яч! Перезвони мені, перезвони мені, перезвони мені. Своїм помагою, помагою. Нюхали шипучку, слухали сердю. Ви нюхали шипучку, чуваки, в дитинстві? А як це, зачем нюхати її? Шипучку не забуду я ніколи. Вкус ваніла кока-коли. А что, если понюхать шипучку будет? Паркур, Скубиду и каламбур. Строили мы халабуды и жували хупа-бубу. И нехай взрослеемо мы. Але десь там, глибоко в душі, все-таки залишаємось дітьми. Ой-ой-ой, ковки шоу, кліпки шоу. Ай-яй-яй-яй-яй. Оці давай, красиві, мені нравляться. Маленькі такі, як мізинчики, бери-бери. А дідушо? Кстати, а де дід? А діду PlayStation купим. Нічого, захоче їсти, вернеться. Йому PlayStation, вам AirPods, а ти, якщо хочеш швидко, а головне удобно вибрати. Зай, извини мене, як би не поведусь на твої ті самі провокації. Акації.